8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Вірші, співи та гра на музичних інструментах. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Мистецька феєрія». Веніаміна Орлова разом з друзями вже можна назвати досвідченими конкурсантами. Хлопці грають на баяні, виконують композиції класиків. Неодноразово посідали перші місця на всеукраїнських конкурсах. І цей не став винятком для юних музикантів. Ми вже дуже багато виступали, ми і в різних містах України виступали. Багато перших місць і Київ, Одеса, Запоріжжя. Новокаховка. Нам це дуже подобається і це велике задоволення, коли граєш на баяні. Катерина Гончарук виборола перше місце, виконуючи пісню «Вітчизна». Каже, змагатися вже звикла. Втім, було складно, тому що композиція, яку вона обрала для конкурсу, потребує особливих зусиль. Пісня несе дуже чувствительний характер, її потрібно прочувствувати і спіти з емоціями. Я рахувала на перемогу, звісно ж, хто не хоче бути победителем в конкурсі. Конкурс «Мистецька феєрія» в університеті Сухомлинського існує вже 15 років. Цього разу демонстрували свої таланти 150 учасників. Змагалися у чотирьох категоріях. Це фортепіанне мистецтво, це інструментальне виконавство, це поезія була і вокально-хорове мистецтво. Переможці отримали кубки, медалі та цінні призи. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зламати не ніс, а дух. В Миколаєві відбулось спеціальне тренування з айкідо, на якому спортсмени відточували технічні прийоми, від яких залежить, чи отримують вони за місяць наступний пояс. Хто долучився до спортивного заходу та у якому форматі він відбувся, бачила наша знімальна група. Підвищити рівень своєї майстерності та закріпити успіх зміною кольору поясу вихованці школи айкідо можуть два рази на рік. На данный момент у нас проходит технический семинар, посвященный предстоящей аттестации на повышение квалификации спортсменов наших молодых. Вот. И наш семинар, именно это мероприятие данное посвящено техническим моментам, техническим приемам, которые будут рассматриваться на аттестации. То есть у детей конкретно уже подготовка к данному задаче ПСО. В залі зібралося понад 50 юних спортсменів. Колір їхніх поясів, вік та стать відрізняються. Дехто зі спортсменів став на шлях воїна нещодавно. Це самозахист. Якщо хтось хоче бити, ти не даєш йому дотронутися до себе. І я вже два місяці в айкідо вчусь, займаюся. І айкідо в інтернеті я теж бачив. І захотілося теж. Білий, жовтий, помаранчевий, красний, зелений, синій, синій з однією смужкою, синій з двома смужками та чорний. Такий порядок отримання поясів. Десятирічний Данило займається айкідо 5 років. Хлопець вже здобув право носити синій пояс з однією смужкою. Каже, з кожним новим кольором атестації стають складнішими. Кожний пояса, наприклад, по-разному прийомів. Наприклад, на жовтий там 5 прийомів, на оранжевий вже на 2 або на 3 більше. І так з кожним разом все більше і більше. На спеціальне тренування приїхав і тренер з Херсону. Атестація – це як зачет йде, щоб і батьки, і діти працювали над собою. Є свого роду як норматив зачет. І коли діти вже виходять або їх представляють на атестацію, ми зі старшими стараємося вже на сам екзамен допускати дітей, які готові. Сама ж атестація миколаївських юних спортсменів відбудеться у травні. Тож у претендентів на отримання чергового поясу ще є час підготуватися належним чином. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.